Є два таких роз'їжджі штампа, які чіпляють на нашу партію. Значить, одна це, що ви бувші регіонали, і у вас багато є бувших регіоналів, і друге, що ви проект банку. Перше, це вже дві взаємовиключні тези, треба визначитися, ви за одну чи за другу. Так? Значить, друге питання, якщо ми говоримо, що таке проект в моєму розумінні, це коли от створюється якась партія перед виборами для того, щоб щось напортити комусь іншому. Ну, так, допустимо, Королєвська, колись Юлі там і так далі. Але це разова річ, коли її зробили, не вийшло, то не вийшло. Відкололо 2% все. Ми четверте місце в Україні займаємо по кількості депутатів. Ми при сім раз були вибори до об'єднаних територіальних громад. Ми ні разу не вивелися за п'ятірку лідерів. Ми є самостійна політична сила. Це перше. Друге, якщо ви візьмете сайт нашої організації офіційний і візьмете наші сторінки в соціальних мережах, от за 3 роки ви їх промоніторите, подивіться, чи був хоча б один заявок, там скажімо, моя як керівника партії, чи інших співголів в підтримку діючу владу. За 3 роки ні одного посту в того, що ми підтримуємо діючу владу, немає.